оцінка надання послуг, яку поставили наші отримувачі, це 4,3. В принципі, це досить непоганий результат, тобто ми бачимо, що ця система працює в нас в регіоні, але ще наше завдання – побачити, де і як саме вона працює. Відповідно, охорона здоров'я 4,4 бали отримала, освіта 4,3, соціальний захист 4,4 і найвищу оцінку отримали надавачі послуги – це громадські організації. Таким чином, 50,7% респондентів виявили найвищий рівень задоволеності наданими послугами. Під час опитування нам також важливо було визначити, який рівень самооцінки у людей саме того, що вони переживають, як вони відчувають, які в них потреби, аби налагодити надалі роботу саме сервісних служб, як вони вміють боротися зі стресом, в якому стані вони перебувають. Тому було опитано, власне, за такими критеріями, ми визначали, хто перебував останні 2 тижні в стані паніки, хто почувався надмірно байдужим, нічого не хотів робити, хто почувався зневірено, задумувалися про сенси у майбутньому. Відповідно, наші респонденти були розділені за віковими групами. Тобто це не були цільові групи, а саме вікові групи. Ну і варто відзначити, що взагалі 48,8% полтавців показали низький рівень перебування у стресі. Решта відсотків населення показали, що все ж таки вони з цим знайомі. І найвище – це 4,2% респондентів відзначили, що вони почувалися у стані високого стресу. Ми також намагалися дізнатися, хто саме оці 4,2% з цих вікових груп. І, чесно кажучи, побачили, що цей відсоток є не тільки в Полтаві, а в усій Україні. Це саме молодь віком 18-24 роки. Тобто це перша група, до якої ми в першу чергу маємо на неї звернути увагу. Такими ж були показники і щодо того, хто почувався надмірно байдуже, нічого не хотів робити. 37,4% не віднеслися до цієї категорії, а от 5,3% респондентів відзначили, що це саме їх хвилює. Ну і зневірено задумувались про це в майбутньому. Це питання не хвилювало 43%, а для решти це питання було важливим. Відповідно, ми пропрацювали ці результати і продовжуємо над ними працювати, тому що ми хочемо побачити більш цільові групи, бо молодь 18-24, тут можуть бути і люди з інвалідністю, так? І молодь внутрішньо переміщені особи, і молодь та, яка має вже досвід пережити травматичних подій. Так? Тобто тут роботи ще всіх нас дуже багато. Також для нас важливо було, які техніки використовують люди і до чого вони звертаються саме за допомогою. Тож, полтавцям допомагають упоратися зі стресом, відпочинок, спілкування з рідними, друзями, діти, фізична праця, професійна зайнятість, хобі, музика, читання, малювання, прогулянки на свіжому повітрі, дихальні вправи, релаксація, аутотренінг, таблетки, кава, пиво, ну і сон. Це ті основні ми вибрали, які найбільше віддали їм перевагу. Тобто, це є основними техніками, які ми маємо врахувати при розробці наших програмних заходів саме з підтримки ментального здоров'я полтавців. Ще цікавим результатом нашого дослідження стало те, що ми намагалися визначити, чи бажають люди говорити про стрес пережити, чи бажають вони спілкуватися про це і з ким вони про це можуть говорити. То я хочу сказати, що відразу 11% не готові про це говорити ні з ким. А от 52,2% хочуть про це говорити, і вони обирають все ж таки фахівця, психолога, вони готові з ним говорити. На другому місці 12,6% – це сімейний лікар. Тобто це є дуже позитивним моментом, те, що все ж таки ми долаємо ту стигму, коли люди бояться звертатися до психологів, до фахівців, і вони готові сьогодні з ними про це говорити, саме з тими, хто насправді може якісно їм допомогти. Ну і серед питань, які, звісно, хвилюють полтавці, я думаю, вони всіх нас присутніх навіть тут хвилюють, це питання, коли закінчиться війна, коли Україна переможе, як жити і не зневіритися в даній ситуації, що робити далі, що нас чекає в майбутньому, як остаточно не втратити сенс буття. І ще один момент, який також, я думаю, дуже цікавий, особливо для журналістів, кому довіряють
наші респонденти, саме отримувачі послуг. Чиї ресурси вони можуть використати для себе і будуть переконані в тому, що це правдиві необхідні ресурси. За оцінкою ефективності каналів комунікації, знову ж таки, у нас переможцями стали знайомі психологи, психотерапевти, психіатри. Тобто люди сьогодні беруть першу інформацію саме від фахівців. На другому місці це офіційні сторінки державної та місцевої влади. А вже потім такі телеграм, такі соціальні мережі, як Телеграм, потім Фейсбук, Інстаграм і Вайбер. Я назвала саме в тому порядку, в якому визначили респонденти. Також для нас сьогодні дуже важливим є те, що справді соціально-психологічна підтримка надається нашому регіону. Вона надається і фахівцям, вона надається неврядовими організаціями. Але нам важливо також визначити, як ці люди готові сьогодні працювати, що турбує їх, чим ми можемо їм допомогти, і як ми можемо налагодити гарну співпрацю. Відповідно, в опитуванні було таке питання, як змінилося навантаження після 24 лютого 2022 року. Тобто, як відчули і що вплинуло на це навантаження. Відповідно, відповідно до цього питання, ми побачили за результатами опитування, що найбільше відчули навантаження – це громадські організації та інші сектори. Найменше – це сектор освіти.